10 землетрусів з початку року. На Прикарпатті почастішали випадки фіксації підземних поштовхів. Як і чому вони виникають, дізнавався Андрій Попович. Землетруси – один із видів стихійних лих, які займають перше місце у світі за заподіяною економічною шкодою і кількістю загиблих. Для нашого регіону також характерні підземні поштовхи. Згадки про них зафіксовані ще у літописах 15-18 століть. Згадується, що сотрясало Дністер, сотрясало навіть Київ. От, і Академія наук розбиралася з цим питанням. От ви бачите Карпатська дуга. Карпатська дуга. Якщо робити лук, то він в цьому місці трісне. От якраз оце гори Вранча в Румунії, звідки йдуть основні поштовхи. Для цього складена от така от карта. Ви бачите, що оце гори Вранча і от такими от концентричними колами розходяться основні поштовхи, які йдуть з цього центру і достигають і Києва, і Москви. Гори Вранча – не єдина причина землетрусів, які поширюються практично на всю територію України. От бачите, це передкарпатський прогін. І тут видно, як скиби карпатські – це такі складки, які насовуються із гірської частини на рівнину, на передгірську рівнину. Такі насуви досягають величини горизонтальної до 20 кілометрів. Наприклад, в районі долини таке перекриття складає 18 кілометрів. І тому, коли починаються якісь рухи літосферних плит там десь на глибині, і вони тиснуть звідти, і появляються нові можливості цих землетрусів. Ще однією з причин поштовхів є пересікання на глибині 50 кілометрів розломів на рівнинах Тернопільщини та східної частини Івано-Франківської області. В Надвірнянському районі ті поштовхи, які там бувають, вони спричинені рухом складок надвігів із Карпат на рівнину. Так що це така же, та ж причина, що і в долині. Іноді називають інші причини, наприклад, якщо з надр піднімати велику кількість води або нафти, то ті порожнини, які там утворюються, вони теж можуть спричинити от такі рухи. У районі Надвірної з початку року вже зафіксовано 6 землетрусів, та вони були незначними. От нещодавно зафіксували біля Надвірної землетрус. Чи відчули ви, що таке сталося? Чи взагалі знаєте про це? Взагалі не чула, перший раз чую. Так? Так. Це ніяк не позначилось на вас? Не позначилося, у нас все добре. Ні, я його не відчув зовсім. Я згадую років 12 назад чи 20 назад, що от тоді був, що люди повибігали навіть із цих з будинків вечором я був. От тоді так. Тоді було відчутно, а зараз зовсім не відчувається. Надвірні? Ну, я навіть не чула. Десь там, так? Так. Не навіть відчули? Не чула. Ні. Взагалі? А мали? Я не знаю. Мені цікаво. Наразі ні. І чи ви відчули ви? Ні, нічого, навіть близько. Не було нічого? Ні. Геофізики підрахували, що коливання у геоцентрі всього у 30-40 см можуть спричинити поштовх, який іноді поширюється на десятки кілометрів. Але силу руйнування від землетрусу можна зменшити. Захист – це або будівельні конструкції підсилювати спеціальними стальними поясами, або робити там, де буде будівництво, робити подушки із гравію, піску і так далі. Останній землетрус на Тернопільщині, він досягав 5 балів. А у нас на Прикарпатті? А на Прикарпатті може бути до 6. До 6, так. До 6. Але якщо стоїть на такій подушці, то на 1 бал знижується, але до 6 балів може бути. До цього треба, по крайній мірі, готуватися. При 5 балах, кажуть науковці, явище відчувається усіма, причому неважливо, де знаходиться людина – на вулиці чи в приміщенні. Землетрус 6 балів називають вже сильним, адже такі поштовхи можуть призвести навіть до руйнації будівель.